А в столиці Іспанії відкрилася виставка картин Каміля Пісаро. Організатори збирали ці шедеври з різних музеїв і приватних колекцій по всьому світу. Загалом у залі виставили 79 пейзажів, натюрмортів і портретів. Помилуватися ними у Мадриді можна буде до 15 вересня. Потім ці шедеври імпресіонізму ще місяць будуть показувати у Барселоні.